Через УБД ВПО. Шановні, вже фінансування прийшло, вже натискаємо кнопки, вже чекаємо кошти на особистих рахунках. Дом продається з документами. Он підходить і під є-відновлення, під є-оселю, держмолодь, під ваучери, он під все підходить. Якщо тут у нас уже ціна $70 тисяч, і у нас все є, і внутрішня там чистова отделка, скважина, септик, забор от ми зробили, смотрите, прикольний забор, обгородили собі тут 5 соток. Оце у нас вулиця, обгородили. Бачите, тут сусіди живуть, у нас тут живуть, ну, заселений п'ятачок наш, везде живуть сусіди. Будинок, значить, тут 3 спальні, кухня, вітальня, гардеробна, котельна і оце котельна, ребята. Оце гардеробна, 3 спальні, санвузол, це раз спальня, 2 спальня. Та вони все знають, що їм там показувати. Ребята, он 2 спальні, он туалет, що там це саме? Що там? Тут митися, а там спать. Все, несіть гроші. Де ваші гроші, блін? Коротше, шановні, оцей будиночок можна купити, ну, якщо у вас є така можливість, да? Ну що, блін, приходьте, що мені вам сказати? Приходьте.